The next day. Я вирішив хайпануть. Перефразовуючи одну фразу, ми можемо вічно дивитись на три речі: як горить окупант, як тоне окупант, та як ще живі окупанти, їх родичі і так далі не можуть нормально скористатись своєю ж мовою, особливо що стосується перекладу з англійської їхньою мовою. І, на жаль, чи на щастя, якраз про третій варіант сьогодні піде мова. Але про все за порядком. Це відео є формальним продовженням одного мого відео, посилання на яке я залишу в описі та у підкасті зверху справа. Якщо коротко, то переважне суспільство західного світу занадто розм'якло та настільки звикло до свого способу мислення, що вважає за належне використовувати цей спосіб там, де вкрай недоречно. І певним тригером до створення цього відео послугували дії одного англомовного аніматора, який створив анімаційну пародію на одну гру, додав один досить двозначний секрет, а також додав до своєї пародії субтитри російською та угорською мовами. А також не додав української, хоча в особистому листуванні запевняв, що воно буде. До речі, це фото прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана та ще одного чоловіка, на якого є ордер на арешт від Гаазького трибуналу. Його мармиза занадто відома, щоб я вам його називав. І це фото було зроблено зовсім нещодавно, у Пекіні 17 жовтня 2023 року. Так, все абсолютно коректно. І я просто нагадаю, що у того відео є угорські та російські субтитри, проте немає українських. І хоча у своєму відео я не називав ні нікнейма автора анімації, ні назви його роботи, переважно з причини, що я хотів обговорити дещо іншу тему, але тепер я змушений розкрити дані. Це ютубер Меттью Шезмен та його анімація Elden Ring, що є прямою пародією на гру Elden Ring. І в цьому відео я розберу англійські субтитри та російський переклад, яку автор власноруч додав до відео. А також порівняю з тим, який переклад зробив я ще давним-давно, майже одразу після релізу цього самого відео. Які прийоми адаптації я застосовував та де проблеми з російським перекладом. В цьому відео я буду використовувати тільки ті уривки, де будуть мої безпосередні претензії щодо перекладу російською, а також спроби пояснити деякі мої непрості моменти адаптації. Рекомендую увімкнути субтитри на YouTube. Хоча в цьому відео будуть певні запечені дані, а саме тайм-код зверху, щоб ви могли пізніше відстежити той чи інший уривок з відео, а також всі три доріжки з субтитрів. Верхній – мій переклад українською синім кольором, середній – переклад російською жовтим кольором від невідомого автора, нижній – переклад автора відео червоним кольором. Одразу висловлю свої претензії щодо субтитрів від автора. По-перше, автор, напевно, забув про таку штуку, як перенесення тексту на інший рядок, через що воно некрасиво розміщується по центру, і часто при перегляді буває таке, що ви дивитесь на два рядки субтитрів, де у другому рядку всього 1-2 слова. Це не круто. По-друге, автор іноді все ж згадує про першу проблему та намагається з субтитрами передати якомога більше деталей, які показані текстом у самому відео. Але виходить це не дуже вдало, оскільки він не використовує спеціальний формат, який дозволяє форматувати текст різним кольором, шрифтом та положенням. На відміну від багатьох моїх останніх робіт, де я використовую цей функціонал наповну. Ну і по-третє, автор полюбляє додавати субтитри, що описують деякі шуми та події, що іноді добре вписуються, а іноді, як на мене, недоцільно. Ну і наостанок зауважу, що мій переклад українською робився з англійської доріжки з субтитрів, хоча у мене була можливість створити все самотужки з нуля, і ще навіть до офіційного релізу цих самих субтитрів. Проте я сподівався на порозуміння з автором, від чого вже трохи шкодую.
а тому, що українська, що російська версії адаптовували саме присутню англійську доріжку з субтитрів та незалежно один від одного, оскільки моя робота була завершена суттєво раніше, та до неї ніхто взагалі не мав доступ, крім мене та автора відео. Це я випереджаю можливі претензії у майбутньому, що мій переклад наче дуже схожий на російський. Таким недоброзичливцям, які всюди шукають зараду, можу сказати лише одне. Ідіть у сраку. Думаю, я промовив все важливе перед початком огляду. У разі, якщо виникнуть питання, пишіть їх у коментарях. Отож, погнали! I guess you guys must be... Так, напевно, варто розпочати саме зі слона в кімнаті, що стоїть у те-позі. Цікаво, а яка по тій позу чотириноги твари? Коротше, питання пов'язане із назвою цієї самої анімації – Elden Ring. Безумовно, всі ми розуміємо, що це посилання на Elden Ring, тільки без першої літери N та одним словом. І якщо перекласти це слово, то ми отримаємо поняття «старійшина». Навіть не старіння, що, власне, і зробив російський перекладач, в той час як я вирішив відмовитись від цього перекладу та адаптувати цей текст як власну назву, щоб отримати Elden Ring, так, із літерою Г наприкінці. Пояснюю свій вибір. Досить часто, насправді, англомовні назви ігор українською практично не перекладаються, а в розмові часто вимовляються так, як вони звучать англійською із поправкою на український акцент та особистісний стиль розмови. Наприклад, ми не називаємо гру God of War як «Бог війни», хоча це було б абсолютно логічним рішенням. Ми можемо називати його переклад хіба що для чергування назв, щоб звучання не виглядало як реалізація жарту про стереотипного українського айтівця. Сподіваюсь, ви розумієте, про що це є. Все це тому, що якраз одна країна поблизу нас зі своєю мовою, грошима та можливостями просто придушувала як наше бажання отримати адаптацію українською, так і бажання іноземців трохи більш ретельно вивчити український ринок відеоігр, який не до кінця сформувався саме через цю країну-сусіда. Це по-перше. По-друге, у самому цьому пародійному відео практично не буде ніякого посилання на сам процес старіння, як таки, чи жарту, пов'язаного з ним. До того ж, застосування перекладу надалі створить питання, на яке не буде відповіді. Тому я залишив Elden Ring як власну назву, яка не перекладається. І потім це додатково поясню чому, коли до цього дійде черга. God damn it! Як добре, що наша мова, яка хоч і має багато запозичених лайливих слів із сусідніх країн, в тому числі на Росії, проте все ж має теж нецензурну лексику, яка зазвичай не цензурується. І замість традиційних слів, які починаються на «б», «с», «п» та «х», що покривають 99% російської лайки, якщо не всі 100, я застосовував менш неприйнятні варіанти, що буде продемонстровано і надалі. In our home, the lands of OCD, the sacred router was suddenly switched off. Це, звісно, непростий момент адаптації, проте російський перекладач вирішив взагалі не напружуватись та просто переклав це як CD-землі, ніби як посилаючись на CD – диски. Зауважу, що надалі не буде жодного жарту чи посилання саме на CD. Але якщо взяти до уваги, що це звучить як абревіатура до OCD, то буквально ж перший результат видачі у пошуковому запиту надає нам поняття обсесивно-компульсивний розлад, психічний розлад, різновид нервозу, для якого характерні повторювання нав'язливі думки, які нерідко перетікають у ритуальні дії, що здійснюються, щоб зняти внутрішнє напруження, зменшити відчуття тривоги і запобігти лячним подіям. Враховуючи те, що ледь чи не кожен ключовий персонаж у останніх іграх From Software мають яскраво виражений список психічних порушень,
То в додавання такого посилання саме такого формату у пародію я більше вірю, ніж у CD, які більше ніде не згадуються, крім як повторення цієї ж фрази. Something to send the entire realm into chaos. Чомусь Realm вирішив перекласти як царство, хоча навіть враховуючи контекст гри, Маріка – королева, а не цариця. Her husband, Radagon, has been trying to fix it ever since. І так, літеру «Г» я застосовую у дуже багатьох місцях. And in the night of the great blackout, all access to social media was lost. І хоча слово «blackout» є тим прикладом, який все ж варто було перекласти, проте для українців воно рік тому стало вже доволі звичним поняттям саме як «blackout». А вгадаєте, яка країна винна у всьому цьому? Arise now, Yrganis! І так, автор вирішив додатково застосувати гру слів та видозмінити tarnished, який можна перекласти як тьмяний або згаслий, той, що втратив світло дерева, на garnished, що перекладається як гарнір. Перекладач російської вирішив піти ще далі та застосував до героя слово «прикрашений», що теж може бути синонімом до гарніру, проте і не обов'язково. Хоча в автора ці пародії дуже тісно пов'язані саме з кулінарною тематикою. Я ж вирішив залишити термін «гарнір», проте і трохи її видозмінити, додавши ту саму літеру «Г», щоб при цьому все ще з легкістю вгадувалась думка про безпосередній кулінарний гарнір, проте і зберігши її як власну назву. Напевно, єдина проблема, яка виникла у моїй голові при вибору цього рішення, була... As the call of the Elder Ring withers us to dust. Лест перекладається як «щоб не», і в результаті в російських титрах переклад формально допустимий, проте сенс цілковито інший. Horalu, stand possessor, master of the JoJo reference. Вибачайте, я в Джоджо не розбираюсь, тому не певен, чи є таке словосполучення максимально коректним. Сподіваюсь, що так. Ну і в англійській «Хуаралу» промовляється без закінчення «укс». Nudge перекладається як легеньке підштовхування для привертання уваги або до чогось. Враховуючи дуже недвозначний контекст сцени і самої персонажки Фія, я тут швидше невербально підштовхую до певної розпусної думки, чого, звісно ж, немає в російському перекладі. And last but not least, the loathsome damage. Hold on, are you serious? The shit eater? Отут перекладач з російської, як то кажуть, вдарив у штангу. І це надалі буде ще кілька разів. Дотримуючись офіційного перекладу Elden Ring російською, він буде використовувати ті самі поняття з гри. А оскільки офіційного перекладу Elden Ring українською немає, тому мені доводиться адаптовувати те, що є. І Dung Eater перекладається як пожирач гною, гімна, навоза і так далі. Загалом дуже неприємний фекальний опис. В той час як у російському перекладі це, напевно, поважали занадто грубим описом та переформатували його у пожирача відходів. І саме на цьому питанні й поставлена подальша жартівлива сцена в пародії. Ой, Господи. Look, Torrent. Another garnished down the grinder. Пам'ятаєте, я казав про удар в штангу? А ось і другий такий приклад. Безумовно. Оскільки в російській локалізації Elden Ring переклали коня як потік, тобто буквально переклали його ім'я, це зіграє злий жарт із жартом надалі. Стежте за руками, як то кажуть. Well, well, well. Judging by your performance, it seems apparent that you are indeed... Чому з усіх можливих варіантів перекладів слова «перформанс» російський перекладач вирішив обрати саме «зовнішність»?
Якщо ви подумали, а що тут не так, який ще може бути сенс, то я вам розповім, що персонажі тут в курсі про ігровий досвід персонажа Шезмена, бо про це буквально буде процитовано ближче до кінця цього відео. Та й не забувайте про існування анімаційної пародії на Dark Souls 3 та Sekiro. Hey, fuckface. Wow, nice job, asshole. І хоча фемінітиви в наш час стають все більш уживаними, я ніяк не можу знайти, сформувати фемінітив слова «виродок». «Виродина» взагалі не звучить. До речі, в англійській мові немає фемінітивів загальної лайки, окрім як прямого посилання на жіночий рід і тому подібне. І хоча в попередній сцені буквально був жарт про те, що вершник дерева має досить такий тендітний жіночий голос, попри величезний розмір, I'm pretty sure you need to go that way. я вирішив тут додати саме фемінітиви образ. Hey, why don't you grow a brain on your head instead of a tree, you stupid c***? А ось, до речі, та сама образа до жіночого роду. Wait, I know you. You're Ratatoskr. Перекладач російської вирішив все ж додати літеру «Р» наприкінці, навіть враховуючи те, що на їхній сторінці Вікіпедії цього немає. Damn, deep stuff, dude. І замість простого і прямого перекладу «глибокий контент», як це зробив російський перекладач, я вирішив трохи видозмінити фразу на кролячу нору. Сподіваюсь, ви бодай в курсі про книгу «Аліса у Дивокраї», не кажучи вже про те, щоб прочитати її. Do you realize that you just tried to kill me? How's that for some interesting lore, huh? Ну й у відповідь Рататоск, у моєму випадку, перефразує вже у білячу нору, оскільки це персонаж білка, хоча конкретно нори для білок не притаманні. I was chosen by the gods to become a full-time streamer. Стрімер повного часу. Що це за чортівня? Навіть перекладач-початківець знає, що в таких випадках достатньо просто транслітерувати подібну фразу. Тим паче, що у нас немає настільки просунутої культури стрімінгу, де з легкістю можна знайти стрімера, який би проводив щодня трансляції по кілька годин. Нам таке не властиво. Тому замість того, щоб вигадувати щось, просто адаптуй присутнє. Коротко кажучи, тут явно не обійшлось без кривого машинного перекладу. І це не останній подібний момент в цьому відео. I failed to fulfill my duty. У російського перекладача звучить так, наче вона й досі ухиляється від свого обов'язку, в той час як в оригіналі вона провалила своє завдання, а не досі провалює. To be eldering, 'tis not a virtue. Бути старим – це не чеснота. Угу, дуже все зрозуміло. Дякую. Насправді ні. Apologies. There's not many sieges at this time of night. Ось, це той випадок, де слідкування за офіційним російським перекладом зіграло злий жарт, бо тут дуже погано передається інший жарт. Не забувайте, що оригінальне ім'я коня – торрент, прямо як метод передачі інформації, яким часто користуються для розповсюдження нелегальних копій програм, ігор і так далі. Оскільки автор російських субтитрів вирішив перекласти це ім'я, тому жарт тут втрачено. До речі, побуду хвилинку занудою. Якщо вже візуалізувати процес завантаження коня через торрент без смс та реєстрації, то більш точно було б передати, як з порожнього місця з'являється кожен орган окремо, бо сіди можуть і не мати всіх файлів для роздачі. Цей ідіот навіть назву переклав. Професіоналізм. I got a horse named Torrent, he eats raw fruits. А ось це особлива проблема. Адаптовувати пісні вкрай важко, бо якщо брати до прикладу професійний дубляж фільмів, необхідно вкладатись не просто в ліпсинг, а ще й досить точно підспівувати, оптимізовувати за кількістю складів та сенсів. Скажу одразу, що російський перекладач вирішив взагалі не заморочуватись із цим і просто переклав напряму.
Я ж вирішив не опускатись до такого рівня та запропонувати своє рішення цієї пісні. У мене є кінь торрент, він їсть фрукти рова, нагодувати його не можу, бо не вкладеш їх до рота. Він кінь такий класний, повезе по мапі рясні, в порівнянні з Red Dead він жеребчик швидкий. Уявляй собі пішки йти по цій землі. В старих іграх наче плавати у багні. Хоч і кілька разів побив мене він утопцем, застрягав на каміннях і ходить утопцем, але і попри це все я не можу без нього жить. Так, безумовно, декілька фраз були дуже сильно видозмінені у порівнянні з англійським оригіналом, оскільки за підрахунками передати там і сенс сказаного, і співучість просто нереально. Тому доводилось шукати щось дотичне і відповідне до присутньої рими. До речі, коня не можна нагодувати фруктами рова. Для цього їх треба засушити, а потім вже можна годувати коня родзинками. Це стосується і деяких інших ягід. Торрент їстиме тільки коли ці ягоди будуть висушені. Так що я, принаймні, точно передав цей ігровий елемент. А от чого я не можу сказати хорошого про російський переклад, так це те, що там навіть вичіткою ніхто не займався, не кажучи вже про адаптацію. От що це за речення «уяви собі рухання по цій землі»? Яке до біса рухання? Кажу ж, тут не обійшлось без автоперекладача, до того ж поганої якості. Ну і звісно ж, фраза про плавати у варенні було перекладено буквально. Я скажу ось що. У нас ніколи б не прийняли фразу «плавати у варенні» як стан, в якому складно рухатись. Якби хтось застосував цю фразу у нашому медіапросторі, то ми б це сприйняли як ознаку абсолютно безглуздого солодкожерства. Бо у нас все ж є трохи поваги до їжі, особливо враховуючи, як представники сусідської країни абсолютно навмисно та свідомо спричинили масовий голод нашого народу кілька десятиліть тому, в результаті чого загинуло мільйони людей, не кажучи вже про те, на що вони були змушені піти під страхом розстрілу від комуністів, аби лише не вмерти з голоду та не дати загинути своїм близьким. Перепрошую. Я мусив висловитись. Переходимо до наступних претензій. Oh my god. We're alive. You okay down there, buddy? Well, I guess now we know the double jump actually works. Річ у тому, що персонаж здивований тим, що подвійний стрибок за метр від землі врятував його та Торрента. Він не здивований тому, що тут є подвійний стрибок. Тим паче, що одразу після цього показується жарт, де кінь вирішив, що час повернутись на точку респавна. Бо саме тому, що подвійний стрибок від цього не рятує. These last 3 years really did a number on me, huh? Do a number on someone – це ідіома, що означає завдати комусь чи чомусь шкоду, завдати болю або збентежити. Втім, зрозуміти сенс цього речення, як на мене, досить складно. Тут одне з двох. Або це посилання на його анімаційну пародію Секірот та, можливо, пов'язано з його попередньою сценою щодо шкоди при падінні, яке вийшло в реліз 3 роки тому. Або це якийсь невдалий жарт про швидкоплинність часу. Навіть якщо мій переклад вийшов невдалим, певен, що російський варіант ще гірший. Підземні рівні? Серйозно? Very well, garnished. Keep thy flesh tender. Цей вираз звучить, наче тільки-но гравець з Маргетом ділили якісь речі, і той дозволив тому зберегти своє тіло. В той час, як насправді воно звучало як дуже пихата й милосердя. As if I haven't played like 1,000 stealth games before. Я та не грали. Тут точно був машинний переклад.
Тут я так само вирішив адаптувати пісню, спробував зберегти якомога більше оригінального сенсу та щоб можна було проспівати її. І тут російський перекладач вирішив, що треба б теж цим зайнятись. І кожен з нас вирішив це питання по-своєму. Можливо, лайка наприкінці була зайвою, проте, як на мене, чудово входить в цю тему і в цей контекст. Knitting dragons. Ось це дракони, що вміють в'язати, як в оригіналі. А ось це в'язані дракони, як у російському перекладі. Контекст, як розумієте, втрачено. Let me guess. You're another one of those weirdos whose cheeks I need to clap? Звісно, можна було піти безпосереднім прямим перекладом, проте я не міг втриматись від невеличкої вульгарщини, тим паче, що загальний контекст той самий. Дивно, що перекладач російською цим не скористався, бо росіяни – одні з найбільш гомофобних народностей, та які при цьому мають ледь чи не найбільшу кількість обсценної лексики на гомосексуальну тему, відповідних брудних жартів тощо. І не тільки жартів. And Lord is one step ahead of thee. I had the music already done for the video. І ні, Годрік не створив музику до відео, він отримав її від іншого автора, який створив для нього вже 20-ту тему. Чому зусилля Struggles переклали як неспроможність вдарити? В чому прикол? Тут же весь жарт побудований на тому, що у боса, як і у багатьох ворогів Elden Ring, атаки мають затримки перед безпосереднім ударом і часто дуже тривалі. Ні, це він наче закликає своїх батьків подивитись на нього і закликає пишатись ним, а не каже дивитись на його батьків, яких тут немає. Як чудесно, що наша лайка дозволяє знайти менш непристойні замінники лайливим словам. Так, як на мене, тут було б дуже доречним додати невеличке уточнення, що Фія полюбляє возитись не зі старими та смердючими людьми, а саме з мерцями. You think you can overcome the Eldering and become an Elden Pimp? Отож, в цьому моменті ми зіткнулись з англомовним виразом, який доводиться адаптовувати окремо. Отож, перекладаючи з англійської, Гідеон каже: «Ти думаєш, що можеш подолати старейшину і стати старим сутенером?» А що в цей час в російському перекладі? Подолати старіння, щоб стати прищем Елдену? Яким чином Пімп у нього перетворився на прищ, якщо навіть Google-перекладач показує варіанти сутенер, пліткар, негідник? Знову бездумний переклад. Що я скажу щодо своєї версії? Дивіться, як я зазначав раніше, Eldering – це власна назва, яка є певною силою в рамках цієї пародії, пишеться з великої літери і тому подібне. Ніякого більше пояснення, на відміну від самого кільця Елдену, воно немає. Як же я розв'язав питання із фразою Elden Pimp? Я обрав варіант Elde Simp, оскільки проблема Сімпу буде прямо вказана наприкінці цієї пародії, і що сімпами до королеви Маріки є Радагон, Готфрі, можливо навіть Гідеон, що шукає її нюци. І тут прийшов ще один наш персонаж, який хоче подолати невідому силу та стати на їх же місце. Take my advice as a senior. Певен сеньор тут малось на увазі посилання на назву професійності IT-спеціаліста. Джуніор, мідл, сеньор, ну, тому подібне.
Російський перекладач вирішив перекласти цю фразу напряму, в той час як я вирішив адаптувати та замість слова «дупа» використати слово «осел», оскільки це додатково підкреслює образу тупості, а також ставить головного персонажа умовно рангом нижче, оскільки це промовляє до нього його ж кінь. I don't want to cause any trouble. Just another day in the lands of OCD. Ei, cara, parece que a gente tem um amigo. É verdade. Eu fico pensando o que o gringo está fazendo por aí. Так, я знаю, що «грінго» – це слово, яким жителі Латинської Америки позначають жителя англомовної країни, в тому числі США. Перекласти це максимально напряму як англомовний було б досить прісно, як на мене. Тому я вирішив змінити це слово на більш зневажливе «тушка», таким чином дещо підкреслюючи їх хижацькі настрої. І не дивно, бо ці тварини в Келеді страшні навіть у лейтгеймі. What's good, Caled? Цей російський переклад взагалі не в тему. Суть у моєму перекладі збереглась і не обов'язково було користуватись звичною лайкою. Yep. You got me. Російський перекладач не в курсі, що це не просто дракон, а дракониха. Тим паче, що це і вказано в описі. Лансеакс – це сестра Фортісакса. І навіть драконячі вії на це натякають. D and D. А ось це дуже цікавий момент. По-перше, бос промовляє D and D, що формально повинно перекладатись напряму «де» та «де». Тим паче, що це додатково підкреслюється візуально літерами «де» на стільцях. Однак D&D – це скорочення від дуже популярної настільної гри «Підземелля та дракони» Dungeons and Dragons. І у цієї настільної гри є ТВ-шоу, яке виходило з 83 по 85 роки. І це, як на мене, краще вписується в контекст сцени, ніж просто прямий переклад. Тим паче, що у всесвіті Elden Ring дуже мало персонажів, чиї назви починаються на «D». Хіба що тільки брати D, проте тут про них взагалі ніде, ніщо не згадується. Hey guys, check this out. PSA 10, perfectly centered. PSA – це стандарт оцінювання колекційних карток, де PSA означає ідеальний або максимально наближений до заводського стан карти. Оскільки у нас елемент колекціонування таких карток непритаманний, тому я просто адаптував цей термін як ідеальний стан, чим воно і являється. Російський перекладач не знайшов нічого кращого, окрім як перекласти цей вираз як власну назву. Я ж спробував піти трохи далі та розібратись, що воно може означати. Формально нічого такого. Проте не забувайте, що це посилання на приречена смерть. Пошук по словниках не надав бажаного результату, тому довелось викручуватись, і я не знайшов кращого варіанту, окрім як глибинна срань. А все чому? По-перше, деп дуже співзвучно із деп, що перекладається як глибина. А враховуючи контекст подальшого виразу про NFT, яка в реальності не прижилась практично ніде, то це, як на мене, досить хороша заміна виразу, яке нічого не означає важливого в рамках цієї пародії. Spurned by the grace of soul's gains. Haunted Godfrey, by the hunter's dream. I don't think you're fully with the realizing dragon the fact rot, that I basically used bearer of shortcuts the throughout the curse, whole game. and most I even got robbed multiple times. Ashen One. Це вже третій персонаж, який прямо вказує на те, що знає про певний досвід Шезмена в іграх From Software. Перший – це Варре, Біла Маска, другий – це Мартін, пародія на Моргота. Garnished witnessed the skills of a true Souls player. І ось третій – Годфрі. You think you're important, but in reality, just like that thing you're holding, you're just another tool. Ось вам і додаткове підтвердження мого рішення про те, що тут швидше
тема сімпівства, ніж старіння. Kind of looks like one of those transparent consoles. You know what I mean? І так, хоча в оригінальних субтитрах сказано саме про прозору консоль, посилаючись на Nintendo 64, проте тут сказано саме про її дивний контролер. Ой, отож, який можна зробити висновок з цього перекладу? У багатьох місцях російський перекладач просто забував про додаткову вичітку та редактуру, бо іноді виникали фрази в стилі «немає сечі терпіти ці пекельні борошна». Слідкування за офіційним російським перекладом Elden Ring призвело до втрати кількох жартів, а також повне ігнорування співочості першої пісні, в той час як над другою все ж була пророблена робота. Через що виникає ще більше питань щодо того, як взагалі проводився переклад, хто це робив та, що не менш важливо, скільки грошей перекладач отримав за це. Я не думаю, що автор анімації настільки бідний, що не може собі дозволити перекладача такого відео. Одне діло це я, що готовий був зробити задарма, бо, по-перше, для мене було вкрай принципово, щоб українські субтитри з'явились у цьому відео раніше, ніж російські, якщо не за всі інші мови, крім оригіналу. А по-друге, затвердження мого перекладу давало б мені можливість додати це відео до свого портфоліо, з допомогою якого я можу краще себе представити перед іншими англомовними і не тільки YouTube-каналами. А це могло б конвертуватись у ще більший можливий заробіток. Але ні першому, ні другому не судилося трапитись. Все через принципові рішення автора, якими б насправді вони не були. Отож, перекладачу російської можу подарувати сертифікат на 3 місяці користування Google Translator, а також мішок пекельного борошна. А автору пародії Меттью Шезману подаруночок у вигляді злої мавпи із Грифінів. А мені за всі ці спроби треба просто хоча б одну ніч солодко та спокійно поспати. Якщо комусь цікаво, я залишу посилання на всі 3 файли субтитрів у описі відео. Отака байда, малята. Якщо це відео теж хайпане з якоїсь причини, то я, можливо, займусь аналізом російського перекладу і інших анімаційних пародій цього ж автора. Я його ще не читав, тому не знаю, наскільки все там погано, чи, можливо, навіть ще нормально. Ну, а у мене на цьому все, і до зустрічі в наступному відео.